Блаженніший Любомир Гузар помер на 85-му році життя. Від 2005 по 2011 рік він очолював Українську греко-католицьку церкву. Любомир Гузар народився в Львові, але більшу частину життя прожив в еміграції. На батьківщину повернувся після проголошення незалежності України. Він вільно володів 5 мовами та був духовним наставником для мільйонів українців. Саме блаженніший Любомир Гузар відродив греко-католицьку церкву на теренах України та всіляко сприяв її розвитку.